Друзі, привіт! А у цьому відео я покажу вам, чим підживити огірки зразу після висадження їх у відкритий ґрунт, щоб вони швидко прижилися, листя у рослини щоб стало зеленим, а сама рослина росла потужною. В мене буде двохярусна грядка. У першому ярусі я вже вирощую перці. Як ви можете бачити, вони зелені, та їх вже досить багато. У наступних відео розповім, чим їх потрібно підживити. А на другому ярусі, над цими перцями, в мене будуть плістися огірки і давати великий врожай. Ямки під огірки роблю більшими за розмір стаканчика, щоб додати добрив. Використовувати буду гранульований курячий послід. У його складі багато азоту, фосфору, калію та різних макро та мікроелементів, зовсім немає аміаку, і в кожну ямку додаю по одній повній жмені курячого гранульованого посліду. Потім змішую його з ґрунтом, лунки проливаю водою і висаджую сюди розсаду огірків. Я сіяв в стаканчик відразу по 2 рослини, тому що у відкритому ґрунті їм буде вистачати місця, сонячних променів та поживних речовин, щоб рости потужно. А щоб створити другий ярус для вирощування огірків, я натягнув над грядкою спеціальну сітку для вирощування огірків, по якій вони будуть плестися догори. Огірки я вирощую сортові, які запилюються бджолами. В них є жіноча та чоловіча квітка, тому у наступних відео я продемонструю, як зробити так, щоб не було пустоцвіту, а саме чоловічих квіток, а було багато врожаю, а саме жіночих квіток. Сітку зверху зафіксував за допомогою пластикових стяжок, а знизу зафіксував дошкою і також використовував пластикові стяжки. Вона повинна бути дуже натягнута, тому що їй доведеться витримувати великий врожай огірків. Тепер направляю рослину огірків на цю сітку, поливаю кожну рослину 1 літрою води і чекаю, щоб вона повністю увібралася. Ну і тепер саме головне, нам знадобиться дешевий аптечний засіб, а саме бурштинова кислота, яка продається у таблетках вагою по 0,25 грама. І мені, щоб полити 2 лунки з розсадою, знадобиться всього пів-літра води. А на пів-літра води нам знадобиться всього 2 таблетки, кидаємо їх у воду і повністю розчиняємо. Щоб скоріше вони розчинилися, можна їх попередньо подрібнити. Чекаємо до повного розчинення і поливаємо у одну лунку приблизно по 250 мл цього підживлення. Бурштинова кислота являє собою добрим укорінювачем, стимулятором росту та антистресом. Поливши цим засобом не тільки огірки, а будь-які рослини після висаджування їх у відкритий ґрунт або у теплицю, вони швидко приживуться і будуть потужно рости. Якщо рослинам доведеться поливати більше, то також збільшуємо пропорції. Або придбайте у садових магазинах пакетик бурштинової кислоти вагою 10 грамів, якого вистачає якраз на 10 літрів води. А 10 літрів такого підживлення вистачить полити 40 рослин. Тому, друзі, якщо інформація з цього відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк і не пропускайте вихід нових відео. Я вам бажаю великих врожаїв і гарного дня. До зустрічі у наступних відео.